Або там ходив, пропонував автобусом передати приміщення. Ну, не автобусом, звісно, але поїдемо. Так, пожалуйста, пожалуйста. Шановне товариство, увага маленька. Бачите, якщо людина трошки обізнана на духовності, то сьогодні можна з впевненістю сказати, що збуваються слова Христа. Желаючи розбагатіть, походять на чоловіка, п'ющого воду із моря. Чим більше п'є, тим більше жажде. І ніколи не відстане від пиття, поки не погибне. Бачите? Ніколи він не відстане від пиття. Друге, як на це подивився Карл Маркс? Він сказав так, якщо чоловіку приходить прибыль на 100%, він піде на все. А якщо на 200%, буде ризикувати навіть життю. Ви бачите, ви ж ризикуєте життя. Це 4600 купол. Притиску 250 атмосфер. Це, можна сказати, заряд артилерійської дивізії. Якщо воно бахне, не залишиться нічого, ви розумієте? Але справа навіть не в тому, що це ми констатуємо факт. Ми дивимося по телевізору, яка в нас добра влада. Вони як по телевізору виступають, то хочеться подивитися ззаді на спину чи крил нема. Ангели. Але насправді що робиться? Люди писали в прокуратуру, в МЧС, в міліцію. І ніякого проку нема. Ніхто на вас не дивиться і не хоче дивитися. Тут все зав'язано на капіталі, так як я сказав. Як сказав Ісус Христос. Мало того, нам сьогодні, знаєте, прикро те, що ці люди, які мають служити народові, які всі на бюджеті, це державні службовці всі, міліція, МЧС, депутати, це ті люди, які на народному подаянні. Не забудьте це слово, подаяння, ми їм подаємо. Пролетаріат їм подає. Вони нічим не відрізняються від тим, що під церквою на подаянні. Але це узаконення, а ті ні. І від них треба